Дитяча дочка спільно ЮНІСЕФ продовжує активно працювати в мікрорайоні Шевченка. Знаходиться вона в одноіменному будинку культури за адресою вулиця Кременчуцька, 6. Тут щодня гамірно, адже діти дуже полюбляють у цьому просторі розважатися та проводити вільний час. 7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я організатори теж влаштували різні активності. З самого ранку тривала руханка для малюків, програма від аніматорів на тему здоров'я та майстер-клас, де говорили на тему здорового харчування та створювали веселу брокколі. Адміністратори тут чекають на родини з дітками щодня. Ми ще раз запрошуємо всіх смілян, всіх мешканців міста, всіх внутрішньопереміщених осіб, тому що наша точка, наш простір працює абсолютно для всіх сімей, для дітей і батьків. Ми за такої нагоди ще раз запрошуємо всіх на нашу точку. Ми працюємо кожного дня з 10 до 7. Наші адміністратори дуже раді завжди діткам. Ми на них чекаємо. Наші щоденні активності так само проводяться. На дитячій точці, звичайно, аніматори не щодня. Тож тим діткам, що прийшли на захід, пощастило взяти участь у різних конкурсах та рухливих розвагах. Хоча завжди у цьому просторі дітки можуть займатися різними активностями. І грати з іграшками, і в розвивальні ігри, і малювати та читати. Все на дитячій точці спільно від ЮНІСЕФ безкоштовно. На завершення на активних учасників Дня здоров'я чекали сюрпризи та подарунки. Такі розваги подобаються і дітям, їх батькам. Мені дуже приємно тут знаходитися в цій кімнаті. Моя донечка дуже полюбляє сюди ходити. Тут дуже цікаво, багато ігор. Дуже роблять гарні майстер-класи. Ми дуже вдячні, що в нашому місті є така організація, як ЮНІСЕФ, де діти можуть проводити свій вільний час, займатися іграми розважальними. Дуже вдячні. Ця дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ діє у Шевченківському будинку культури з лютого. Тут допомагають не тільки дітям, але й їхнім батькам, які можуть привести своїх чад в безпечне і цікаве місце. Це осередок підтримки родин смілян і тих, що з числа ВПО в мікрорайоні Шевченка. Нам дуже приємно сьогодні відвідати тут заходи, тут всі спільно. Від щирого серця, від міського голови, від всієї нашої команди я хочу щиро подякувати компанії ЮНІСЕФ, які підтримують нас. Такі складні часи надають можливість розвивальні ігри надавати дітям, трішки перепочити батькам. Тому я всім бажаю успіхів, наснаги, ну і надалі розвиватися і відкривати ще більше точок таких от для дітей у нашому місті. Мені в першу чергу хотілося подякувати от Інгі, тут ми починали з нею разом, і хотілося б подякувати, що все-таки повірили в нас, підтримали і дослухалися, що все-таки цей район. Цей район важливий. Правда, і ну так приємно, що він ожив, що скільки діток ходить. І в цей такий важкий час все-таки зараз діти потребують спілкування, їм не вистачає. І ви даєте їм таку можливість. І от сьогодні подивилися, як прекрасно. Дітки грають, розважаються, позитивні емоції, вони посміхаються. Дуже-дуже приємно. Дуже дякуємо. Ще раз нагадаємо адресу будинку культури імені Шевченка на першому поверсі, вхід зліва. У нас є ще телеграм-канал, там є сповіщення кожного дня про наш розклад, про активності, які проводяться.